Всім привіт! Ви на каналі Анюха. І сьогодні я буду грати в Roblox режим Build a Boat for Treasure. Якщо я походу неправильно прочитала, я вибачаю, що я неправильно прочитала. Але все одно, заходимо в цю гру. Ця гра, напевно, розділиться на дві частини, може навіть більше, тому що я вам хочу показати свої тактики. Вони дуже прикольні. Значить, перша тактика. Ми беремо, отак от будуємо 3х3 3х3 такий квадрат. Далі, потім ми 5 блоків вверх. Беремо. Теж беремо це. І отак от піднімаємося. Як я зараз піднімаюся. Значить, далі ставимо цей от блок. Любий, коротше, ставимо блок. Далі 2 блоки в боковину. І далі 4 блоки вверх. Я поставила 3, тому що я вже поставила один блок. От, ставимо. От. У нас має вийти такий квадрат. Далі ми беремо, ставимо посередині блок. Ставили. І 6 блоків в бік. 2, 3, 4, 5, 6. На 6-му блоці робимо такий самий квадрат, як і там. Робимо. Зараз тут ще поставимо один блок. Мені треба далі 5 блоків в ту сторону. І тепер 4. Та що ж то таке? Так. Бліна. Все. Стали. 2, 3, 4, 5, 6. І таку саму штуку робимо, як і там. Ось. Блін. Раз, 2. І таку саму фігню, як і ми внизу робили. 3, 4, 5. І далі ставимо блок. І на 6-му блоці ми теж робимо такий квадрат на 3х3. Так. Все, зробили. Далі нам треба поставити, само собою, крісло. Во. Беремо і ставимо де-небудь. Блін, я так поставила, звісно, крісло. Так. Так, значить, поставимо. Все. І далі відправляємося в плавання. Все дуже просто. У мене 400 голди, як ви бачите. І мені треба дійти от до того, там, де в мене не розблокировано. У мене якось хитається він. Але пофігу. Значить, пливемо ми. Пливемо. Жалко, що в мене, правда, не котиться, тому що я хотіла, щоб в мене воно котилося. Надіюсь, не здохну.
Так, я вже отут. Бачите. Це само собою так мало перевернутись. Далі у нас йде Technology карта. Technology. Я чомусь її так називаю, тому що тут такі шестеренки. Так, значить, я ще досі пливу, як ви замітили. У нас далі йде тропічна карта, її так називають. І ця от карта моя сама нелюбима. Хоча вона мені допомогла, щоб я встала. Слухайте, я, напевно, дерево більше не буду використовувати. Я все одно пливу. Саме більше я боюся того, щоб я так от сидячи не здохла. Ну, в принципі, я цю карту знаю. Ніфіга собі! Бліна. Я здохла. Ну, зато я відкрила нову карту. Це хоча б мене радує. О, плюс 1 сундук. Плюс 40 голди. Так, і далі в мене питання на засипку. Мені купляти оцей от легендарний сундук? Чи от, як рахується? Лего. 53? Ви серйозно? 35. 5! Та ой-ой-ой, я просто в шоці. Вибачте, що я так ору, але я в шоці. Якийсь речах. О, дверша. Пушка, пересете. Спасибо. Ви знаєте, я, напевно, тут нічого не буду купляти, тому що ці речі мені можуть випасти, в принципі, в сундуку. Да. Слухайте, я такий корабель зможу збудувати, що просто жесть. Я в шоці. Я тупо в шоці. Ну, давайте я попробую збудувати ще... Хоча? Ладно. Всім удачі. Дякую за відео. Ой. В мене все плутається. Дякую, що мене подивилися. Ой. Що в мене так плутається? Так, коротше. Дякую за перегляди. Всім удачі і всім пока.